Ходімо в поле, сину. Степан Жупанин. Ходім весною в поле, любий сину. Там хліб живе в зелено-свіжих врунах. Пшеничну, житню, будь-яку стеблину земля леліє тепла, щедра, юна. Ходімо влітку в поле, любий сину. Там хліб живе у буйному колосі. Тужавіють, повнішають зернини. Краси такої ти не бачив досі. Ходімо в поле в гожі дні та в сльоту. Трудитися, мій сину, на землі, щоб ти пізнав, якої праці й поту хліб коштує на ниві й на столі.